Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків у студії Ірина Гнатюк. День добрий. Від сьогодні для більш як 10 мільйонів українців мають збільшитися пенсії. У Міністерстві соціальної політики розповідають, у середньому на 250 гривень. А тим, хто отримує мінімальну пенсію, додатково нададуть по 2400 гривень. У 2017-му Верховна Рада підтримала пенсійну реформу. Вона, зокрема, передбачала осучаснення пенсій щорічно. Цього року у середньому пенсіонери отримуватимуть на 255 гривень більше, ніж минулого, розповідає заступник міністра соцполітики Микола Шамбір. Кошти на підвищення уряд заклав до держбюджету. Микола Шамбір говорить, кому із пенсіонерів збільшать виплати. По суті, для всіх, кого пенсія розрахована по загальнообов'язковому пенсійному страхуванню, ще також дві категорії підпадають сюди – солдати строкової служби, які мають інвалідність або втрата годувальника, і чорнобильці, яким пенсія розрахована від заробітної плати. Щоб вирахувати, наскільки піднімуть пенсію, треба стаж роботи помножити на коефіцієнт середньої зарплати у рік виходу на пенсію і помножити на середню зарплату 2019-го в Україні. Нині вона становить 4404 гривні. Від тієї цифри, яку дістали, слід відняти суму пенсії. Різниця – це і є кількість гривень, на яку пенсіонерам збільшать виплату. Для одноразової виплати використають гроші, які надійшли до держбюджету від розмитнення авто із іноземною реєстрацією, говорить Шамбір. Одноразово 2400 гривень дають тим пенсіонерам, розмір пенсії яких менше 1669,20 і які мають страховий стаж 30-35 років. У Харкові із Зеленкою зустрічали кандидата у президенти Олександра Вілкула. Біля палацу студентів Харківського політеху зібралися представники Національного корпусу, національних дружин. Саме тут на другу годину дня була організована зустріч кандидата із виборцями. Перед входом до палацу студентів представники Нацкорпусу встановили стіл з ємностями Зеленки. Голова Харківського осередку Костянтин Немічев каже, прийшли сюди, щоб запитати Вілкула про його ставлення до Росії. У середину будівлі Нацкорпус та національні дружини не пускали чоловіки, які не сказали, кого представляють. У цей час у актовій залі відбувалася зустріч із Олександром Вілкулом. Тут були переважно пенсіонери. Кореспондентам не вдалося поспілкуватися з Вілкулом. Він швидко пішов через інший вхід. Його представники коментувати мету приїзду до Харкова відмовилися. За їх словами, сьогодні політик візьме участь у програмі одного із харківських каналів. На місці чергували кількадесят поліцейських, деякі з них у повній екіпіровці і захисними шоломами. О 15-й годині дня люди почали розходитися. За словами речниці поліції області Оксани Калмакової, за дві години порушень порядку не було. Представник громадянської мережі «Опора» Микола Зінченко телефоном розповів, є підстави вважати, що були порушення правил передвиборної агітації. Якщо немає договору про оренду приміщення, яка мала бути укладена за кошти виборчого фонду від самого кандидата. Якщо цей договір про оренду приміщення є, то законодавство дозволяє проводити подібні зустрічі. Ми звернемось з запитом до політехнічного інституту, аби перевірити, чи був цей договір укладений, чи не був цей договір укладений. Народний депутат України Олександр Вілкул обраний до Верховної Ради по загальнодержавному багатомандатному округу від партії «Опозиційний блок». Після розколу у грудні 2018 року «Опозиційного блоку» висунув свою кандидатуру у президенти України як член новоствореної партії «Опозиційний блок» – партія миру та розвитку. 1 лютого Вілкула облили Зеленкою у Бердянську Запорізької області, коли він йшов на зустріч із громадянами у місцевому клубі культури. «Розірви коло» – так називається денний центр допомоги постраждалим від насильства. Його сьогодні відкрили у Харкові. Розташований він на проспекті Льва Ландау, 48. Такий заклад – єдиний в Україні, каже президент благодійного фонду «Ініціатива» Ірина Краснолобова. За її словами, центр – складова система допомоги тим, хто потерпає від насильства. У місті вже працюють притулок для жінок та мобільні бригади психологів і соціальних працівників. Це абсолютно нова модель допомоги постраждалим від насильства, тому що у цих кімнатах можуть перебувати жінки, які постраждали від насильства, навіть у нічний час вони можуть бути сюди поселені. Жінка для того, щоб сюди оселитись, може звернутися за допомогою до поліції. В денному центрі ми плануємо залучити великий ресурс громадських об'єднань і громадських організацій, а це одразу розширить коло послуг. Це і корекційна програма для жінок, які постраждали від насильства. Це психотерапевтична допомога.
це групи взаємопідтримки для жінок, які постраждали від насильства, це, звичайно, наша арт-терапія. Ми очікуємо наших клієнтів вже з понеділка. Цей проект фінансується за кошти фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Заступник представника фонду Павло Замостян розповів, на дану програму надали 2,5 мільйони гривень. За рахунок цих коштів зробили ремонт у приміщенні центру і закупили меблі та техніку. До кошторису також включили проходження тренінгів для персоналу та зарплату на 10 місяців. Яку допомогу надаватимуть у центрі та хто туди може звертатися, дивіться у вечірньому випуску новин. Вранці на вулиці Великий Панасівський призупиняли рух трамваїв. У трамвай номер 20 стався конфлікт між кондуктором та двома пасажирами, розповіла речниця Нацполіції області Оксана Калмакова. За попередню інформацію, один із чоловіків бризнув у обличчя жінці-кондуктору із балончика. Про стан здоров'я кондуктора телефоном розповів директор Центру медицини катастроф Віктор Забашта. Кондуктор пострадала. Значить, виходив невідомий мужчина і при виході з трамвая возник какой-то конфликт. Через 6 минут бригада была на месте, осмотрели, больная, оказали помощь, пострадавшая от госпитализации отказалась. Состояние удовлетворительно. За словами речника Харківської мерії Юрія Сидоренка, конфлікт виник через відмову пасажирів платити за поїздку 6 гривень. Коментувати на камеру цю ситуацію у мерії відмовилися. Сидоренка каже, позиція міськради щодо законності дії нових тарифів незмінна. Нагадаємо, міськвиконком затвердив нові тарифи на проїзд у метро і наземному електротранспорті 6 лютого. Діяти вони почали наступного дня. У підземці пасажири сплачували 8 гривень замість 5, а у тролейбусах і трамваях платили по 6 замість 4. Минулого тижня, 19 лютого, окружний адміністративний суд зупинив дію нових тарифів. За словами заступника мера Євгена Водовозова, нинішні тарифи законні та діють на підставі нової редакції рішення виконкому від 20 лютого. Покрівлю Харківського художнього музею відремонтують коштом обласного бюджету. За це напередодні проголосували депутати на сесії обласної ради. Йдеться про 3 мільйони гривень, розповів Сергій Жуков, директор обласного департаменту капітального будівництва. Загалом на ремонт покрівлі потрібно 8 мільйонів, говорить Валентина Мезгіна, директорка музею. На небі там десь є такі легкі кракелюри, вони вже давно є, це не тільки зараз вони з'явилися. Ну, реставратори так подивилися, кажуть, давайте на всякий випадок знімемо і зафіксуємо ці кракелюри. Директорка музею пояснює, кракельори – це тріщинки на старих полотнах, вони утворюються із часом. Ця картина художника Сергія Васильківського «Козача Левада» написана наприкінці 19 століття. За словами директорки, вологість у приміщеннях музею жодного разу не перетнула критичної для експонатів позначки. Ми навіть завдяки, звичайно, тому що працювали люди так активно і збирали воду, не давали їй піти на перший поверх, у нас навіть ми не перейшли норму по вологості повітря для збереження і експонування творів. Ми впевнені в тому, що у всякому разі перший транш до квітня місяця пройде до нас, це буде 3 мільйони. Ну а далі наступна сесія, ще. І я впевнена, що ми цього року будемо вже мати нормальний дах. Ось так ця зала виглядала наприкінці січня. Тоді через відлигу почали танути брульки, вода затікала до приміщення через вікна та по стінах. А у такі пластикові тази збирали воду у залі, де експонується картина Іллі Рєпіна. Запоріжці пишуть листа турецькому султанові. І ось такі бірки на місці картини, що висіли біля вікна, їх прибрали до фондосховища. Ми тут нічого ще не красили, не замазували, бо, на мій погляд, перш за все, слід все ж таки зробити дах, а зараз поки що, ну, жалюзі зачиняємо, щоб людям це страхіття не показувати. У галереї мистецтва Слобожанщини в останній день зими відкрилася персональна виставка скульптури «Клумба». Тут представлено близько 50 композицій з різних матеріалів – від дерева до кераміки. За словами авторки Любові Якименко, готувалася до неї 2 роки. Подробиці далі. Нам не
Вона стоїть в мене зазвичай в кімнаті, щоб я спостерігала за собою, як виглядаю збоку. Ліза розповідає про свою міні-копію в піжамі. Цю скульптуру створила її мати, авторка виставки Любов Якименко. Саме так я виглядаю. Я більше була присутня при створенні, спостерігала, взаємодії не було. Серед автопортретів на виставці – скульптури рослини. Авторка говорить, ключовим в її творчості є образ саду. Клумба – це порівняння образу дії художника. Вся його діяльність – такий собі сад. Ми обробляємо сад, ми його вирощуємо, плекаємо. І є таке особливе місце – клумба. Ось на ній все найкраще, найулюбленіше. Це мій світ. Жінки, діти, квіти, собаки. Постійна каша, одне змінюється іншим. День бабака який. Напевно, це той загальний образ, образ життя, образ виставки. Образ житті, образ виставки. В експозиції представлено близько 50 композицій з дерева, бронзи, глини та кераміки. Ні, тут плохих робіт, тому що вони зроблені з душею. Вони прочувствовані. Немає тут поганих робіт, тому що вони зроблені з душею, щоб їх відчули. Я дивуюся, звичайно, її працездатності, тому що поєднувати роботи з дерева, з кераміки. І там ви бачили ще роботи з металу, так? Бронза, здається. Там собачки. Напевно, не в кожного скульптора таке поєднання різне, так? Виставка у галереї мистецтва Слобожанщини триватиме до 16 березня. Маргарита Дешкіна, Юрій Лавроненко, новини ЮАХарків. Стежте за подіями на сторінці ЮАХарків у Фейсбук. Ну а наступний випуск новин в ефірі о 19:00.